Je tu ďalší z série Ukrajinsky s Jetim. Čaká ma tu prispôsobený tréning v celku, kde sa bavíme o práci a o koničkoch. Se koštuje. Stojí to. Dolar. Dolar. Dolare. Dolare. I. A. Ja. Ja. 24 hodiny. 24 hodín. Мама. Мама. 14. 14. Птах. Птак. Не. Не. Чие. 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 Мой молодший брат. Мой младший брат. Вона. Она. Фото. Фотография. У. В. Кит. Мачка. Водій. Водич. Шофер. Хто менеджер? Хто є менеджер? 40, 50, 60. 40, 40, 50, 50, 60. 60. Цей обід коштує 69 гривень. Тенто обід стоїть 69 гривень. 25 доларів. 20. 5 доларів. Ви журналістка. Ви сте новинарка. Ви журналістка. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 36 доларів. 36 доларів. 36 доларів. Мій дядько журналіст. Мой стрико є новинар. Маю раді баскетбол. Вони люблять баскетбол. Я люблю читати. Рад читам. Перфектно.